Сьогодні підготовлені зміни до постанови. Ці зміни постанови підписав я особисто. Підписали усі голови фракцій, майже всі. І Гринів, і Бурбак, і Ляшко, і Березюк, і Ярослав Москаленко, і голова бюджетного комітету. І після того, як були підписані пропозиції щодо змін, маючи повну гарантію, відповідно, що зміни пройдуть, я підписав попередню постанову. Ну, бо неможливо вносити зміни в постанову, якщо вона ще є не підписана. Такий юридичний шлях, і він є найбільш вірний